Для мене Майдан – це є дуже складна відповідь на дуже складні питання. Тобто не все є так однозначно. Ми все-таки здатні не тільки до боротьби, а й відстоювати власні інтереси. Ну, на Євромайдан я сам поїхав. Ось, і далі я старався нікого не агітувати, тому що розумів, що не все є так просто. І, ну, перечуття було якесь таке, що ну, щось має відбутися. Тому вирішив нікого до того не запрошувати. Ну, на той момент утворилась 35-та сотня самооборони Майдану «Волинська Січ». І я вже, по суті, весь час був в цій сотні. Постійні, скажімо так, бої, перепочинок, знову бої. Але ну, боями це тяжко назвати. Шматок дерев'яної палки і бронежилет другого класу захисту, тобто він не захищає від бойових набоїв, скажімо. Ну, тоді зранку 20 лютого ми пішли, ну, мається на увазі 35-та сотня, пішли на штурм. І тоді, пам'ятаю, Беркут, ну не Беркут, а ця чорна їхня рота. Ось що вони типу постійно стріляли, але ми постійно підходили, вони відходили і постійно закидали бруківкою, коктейлями, і вони постійно відступали. Але вийшло якось так, що ну, ми опинилися з самого переду, а вже, щоб навіть звичайно димову завісу поставити, вже не було кому. Ось ми, пам'ятаю, зупинилися. Ну, це постійно крики, ну, видно, що кров, що є вже смертельно поранені. Ось, і тоді спочатку мене в плече і в руку, тоді Саша Гуч почав мене витягувати звідти. І, ну, буквально крок ступив, поки витягував, і зразу його в ногу. Тоді підбігли ще хлопці, вже нас витягнули. Відразу після поранення там такий, ну, польовий шпиталь, по суті, був на Майдані. Ось, то там трохи перебинтували і типу, відразу відправили в 17-ту лікарню. І волонтер Наталя Попова забрала мене швидкою сюди, в Луцьк. Тут вже в Луцьку я, по суті, ну, до виписки лікувався. Потім ще була реабілітація і операція в Штатах. Майдан є багато в чому правий, але в дечому деякі речі не є добрі. Тобто не є добре оце в масках, там, коктейлі. Тобто на кожному кроці це застосовувати, певно, було б не варто. Все-таки Україна є вільною, демократичною, правовою державою, і є багато способів боротьби, скажімо так, легітимних і законних. Ну, не повинно бути так, що, щоб хтось вмирав за такі. Ну, так не повинно було би бути. З моєї Хрипаченко. Олександр. Він сам з Рівного, але так як свого часу Рівненська область, ну, частина Рівненської області була частиною Волині, то типу також він був в Волинській Січі. А ось Гриневич Едуард. Покажи нам, де він. А ось в окулярах крайній. Ось. Я його ще до Майдану знав. Дружили з ним? Ну, по роботі знав. Ну, він був дуже вимогливим. Капінос Сашко. А де він Капінос? А ось. Це із Тернополя. Також дуже цікава, така світла, позитивна людина була. Та й ми з ним розмовляли, то він, щось ми з закоріння, по-моєму, щось говорили. Каже, він говорить, каже, чому я маю бути такий, як всі?
Так якось запам'яталося, не такий, як всі. Майдан на фотографіях, там на відео виглядає красиво і ніби правильно. Але ось ми бачимо фотографії людей, яких з нами немає. Тобто не все так і однозначно.